попереднім даним поліції, поліція, це потрібно брати у поліції, що, на жаль, там ще є. Зараз проводяться роботи по розбиранню конструкцій, щоб можливо було туди доступ технікою, тому що елементи металеві, вони дуже важкі, дуже великі, які руками розбирати неможливо. І зараз буде пророблюватися прохід, який забезпечить вхід туди техніки. Ще раз повторюсь, тому що зараз... Тому що там дуже багато металу, який нависає, і він дуже тяжкий, і потрібна для цього спеціальна техніка.